Кожен п'ятий уманчанин – студент. Тому в нашому місті День студента не просто свято, але важлива міська подія. За статистичними даними, в 11 державних та приватних закладах вищої та професійно-технічної освіти міста Умані у 2018-2019 навчальному році навчаються 18 200 осіб. Міський голова Олександр Цибрій вже традиційно зустрівся з кращими представниками вищих навчальних закладів міста напередодні фахового свята – Дня студента. Хочу вас привітати напередодні вашого професійного свята, Міжнародного дня студента. Хочу побажати вам успіхів. Сьогодні ви навчаєтесь, а завтра ви будете працювати на благо нашої країни, на благо нашого рідного міста Умань. Ви показуєте надзвичайно гарні успіхи в навчанні. 655 наших студентів є відмінниками в навчанні, 9 отримують стипендії президента України, ще 6 чоловік отримують стипендії Верховної Ради, 2 чоловіка отримують у нас Кабінету міністрів і 2 чоловіка отримують іменні стипендії. Місто Умань, воно у нас є молодим, молодіжним, воно є і буде завжди, я переконаний, так і наподалі. Є у вас, що мені надзвичайно імпонує, активна громадська позиція. Серед учасників бойових дій на сході нашої країни є також і представники наших студентів, які боронили територіальну цілісність нашої країни на сході і відстоювали, відвоювали наше конституційне право на самостійність та незалежність нашої країни. За що я вам щиро дякую. Також є ви волонтерами, ви приймаєте активну участь у волонтерському русі, відвідуєте наші дитячі центри, також співпрацюєте з нашими волонтерськими організаціями, створюєте і приймаєте участь в різних флешмобах. Також жодне свято, яке відбувається на території нашого міста, це і Уманська масляна коляда, і День міста, День молоді не відбувається без вашої участі, за що я вам щиро-щиро дякую. У 2015 році за моєю ініціативою було створено проект «Академія молодіжного лідера». Я чув велику кількість позитивних відгуків про даний проект. Понад 100 активних наших студентів приймало в ньому участь. Були ознайомлені з роботою відділів, служб, управлінь Уманської міської ради, виконавчого комітету. Я переконаний, що такий досвід на майбутньому вам стане в пригоді. До речі, за підсумками року наша Академія молодіжного лідера визнаний найкращим в Україні і відзначений відзнакою Міністерства молоді та спорту. Також ви є видатними спортсменами, я переконаний, всі поціновуючи здорового способу життя і займаєтесь спортом. Я сам займаюся спортом і мені імпонують молоді люди і люди літнього віку, які дійсно сповідують здоровий спосіб життя, займаються спортом. Чудові результати показують наші спортсмени в різного виду змаганнях, як і обласних, і обласного рівня, і міжнародного рівня. В нашому місті проходять кожного року спортивні змагання, молодіжні спортивні ігри. Незайвими також є фінансова допомога нашим спортсменам. 5 наших провідних видатних спортсменів-студентів отримують відповідні стипендії від нашого міста. В нашому місті ми отримали в комунальну власність наш центральний стадіон і найближчим часом ми хочемо побудувати на території нашого стадіона криту спортивну залу, де можна буде проводити всі відповідні змагання. Якщо врахувати географічне розташування нашого міста, я переконаний, що це буде не зайве. Там можуть бути ігрові види спорту, ви ж розумієте, волейболи, баскетболи, міні-футболи, різні змагання, різні заходи, які можуть проводитись на нашому центральному стадіоні. Як він став комунальний, ми тепер будемо приймати участь в різних державних програмах, я переконаний, що отримуємо державне фінансування. За адресою вулиця Стуса, 4, була відкритий скейт-майданчик, не відкритий, тільки ми його облаштували, найближчим часом буде відкритий. Для поціновувачів екстремальних видів спорту, я вважаю, це надзвичайно гарна новина. Також різного роду заходи проводимо спортивного спрямування в нашому місті. Завдання влади, я переконаний, зробити все можливе, щоб у вас були комфортні умови проживання, навчання, щоб дозвілля було відповідне, заняття спортом. Треба зробити все для того, щоб молодь мала по закінченню своїх вищих навчальних закладів якісне працевлаштування, достойну заробітну плату. Як я казав, зробимо все для того, щоб місто Умань дійсно було кращим містом в Україні, і для цього треба ваша допомога, ваша підтримка і саме ваші знання, які ви сьогодні здобуваєте.
Олександр Володимирович зазначив, що велику надію на студентів покладає громада і влада міста. Адже для здійснення тих змін, які заплановані, потрібні молоді й розумні люди з гарячими серцями і золотими руками. В свою чергу учасники зустрічі задали міському голові запитання щодо реконструкції центральної площі, ремонту міського будинку культури, нових туристичних маршрутів, зазначивши, що сьогодні думки та ідеї молоді особливо потрібні в розвитку туристичної стратегії міста. Та велику кількість дійсно критики і негативу отримав я персонально свою адресу за реконструкцію площі Соборності в нашому місті. Але це нормальне явище. Хочу сказати, що до кінця року ми плануємо завершити основні роботи. Всі ті кошти, які ми отримали, це європейські кошти, частина співфінансування наших коштів місцевого бюджету. Хочу, керуючись нагодою, подякувати і депутату Антону Яценко, який долучився і прийняв активну участь в тому, щоб ми отримали ці кошти. Ми завершимо цю площу, і це буде родзинка нашого міста. Нам буде не соромно, що в нашому місті є така площа. Вона буде надзвичайно гарна для відпочинку молоді, для відпочинку всіх уманчан. І я переконаний, що ще більша кількість туристів буде приїздити в наше місто, щоб тільки побачити нашу якісно відремонтовану нову площу. За активну участь у громадському житті Умані, ініціативу, креативність, молодіжний творчий потенціал та з нагоди Міжнародного дня студента міський голова вручив подяки та цінні подарунки Аксьоненко Анастасії, Димчуку Сергію, Коханові Антоніні, Макаренку Дмитру, Мельник Вікторії, Різник Анастасії, Стангріту Максиму, Чоботарю Володимиру, Шевчук Анастасії, Штельмаху Олегу, Янюк Анастасії. Учасники зустрічі висловили слова вдячності міському голові за постійну увагу, підтримку до молоді, а від імені студентства вручили подяку. Особлива подяка Олександру Цибрію, міському голові міста Умань, за самовіддане служіння обраній справі, турботу, розуміння, підтримку студентської молоді та реалізацію спільних проєктів. З найкращими побажаннями студентства міста. Дуже класно. Задоволенням зробили групову фотографію.